продовжує отримувати допомогу від міст побратимів. Днями її збирали у скрутний для України час і побратими з міста Ньютон. З цим містом, що в американському штаті Айова, містки дружби сміло уклала вже майже 30 років тому. Делегації з американської сторони неодноразово відвідували наше місто. Спільні спогади, спільні знайомства. Значущою є програма Open, за якою смілянські школярі навчались у Ньютонській школі. Хто декілька місяців, а хто і рік. Це велика мовна практика. Допомагали побратими з Америки і деяким навчальним закладам Сміли. Колишній мер Ньютона Джейн Енн Коттон, яка є координатором програми Open, перебуваючи у складі делегації, що в 2019 році відвідала святкування Дні міста у Смілі, зауважила, що Україна є частинкою життя багатьох людей у Ньютоні. Нині жителі міста побратима Ньютона долучилися до збору допомоги Україні. 31 березня координатори програми Open організували у Ньютоні благодійну вечірку. Учасниками заходу стало понад 250 людей. Вдалося зібрати пожертвувань на рекордних 7 тисяч доларів. Усі виручені кошти спрямували на допомогу Україні. Дякуємо нашим друзям з міста побратима Ньютон за ще один чудовий благодійний захід. Дякую за підтримку та небайдужість до долі народу України. Окрема вдячність за сприяння в організації допомоги кураторам програми Open, волонтерам та нашому другу Брайану Данкелбергу, написав на своїй сторінці у Фейсбуці Олександр Головченко, який останні роки координував питання співпраці Сміли із містами-побратимами.